До цього матчу я спеціально економив сили. На гру проти Тоттенхема ми вийшли тільки на перший тайм. В першому забитому голі Манчестер Сіті Мудрик прийняв участь. Ну а другий гол Михайлу вже самому вдалося реалізувати. Тут передача була бездоганна. Тільки от в підсумку ми маємо рахунок 2-2. За два дні до гри з Барселоною нам випадає поєдинок проти Вестхему. На цей матч Михайло взагалі не з'явився в складі. Також нічия 2-2. І ще один цікавий момент, що це за Родріго, я так і не зрозумів. Переглянувши всіх гравців нашого клубу, ну, можливо, це Родрі так підписаний. І зараз, друзі, Ліга Чемпіонів, гра проти Барселони. Передостанній поєдинок в груповому раунді. Але в цій зустрічі буде вирішуватись доля першої позиції. Або Ман-Сіті, або Барселона. В реальному житті в півфіналах Ліги Чемпіонів зустрінеться Баварія проти Реалу. А другу путівку фіналу розіграє Борусія та ПСЖ. А загрузити на ці матчі, зробити їх перегляд ще цікавіше ви можете за допомогою наших друзів з Фавбет, які до того ж видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. На перший матч на перемогу Баварії дають 2.49, на Реал 2.85, нічия 3.7. Посилання на Фобет залишу в закріпленому коментарі, став з розумом та перемагай. Холанд, Мудрик, Фоден, Маунт, Нуніс, Родрі, Канцело, Каборе, Діас, Гвардіоль та Едерсон. В першому матчі на Камп Ноу ми змогли обіграти каталонський клуб з рахунком 2-0, здається. Чи навіть 3. Я думаю, що Барселона сьогодні приїхала, щоб взяти матч-реванш. Ну, сподіваюся, що мої футболісти не дадуть цьому збутись. І ми впевнено, одноосібно займемо першу позицію. Ну, та в ручку, напевно, Араухо влучило Васкіс. То не той Васкіс, пацани. Не з Реалу. Мудрик. Віддав! Виносить м'яч вперед. Перший повинен бути наш гравець Матеос Відена, Рубена Діаса. І тепер знову повільно, поступово Манчестер Сіті починає свою атаку. Пішити нікуди, але Мудрик чомусь спішить. Васкіс віддає на Гаві, Гаві далі на Кюнде, і Кюнде пішов по флангу, набирає. Там Гвардіоль, Канцело, я думаю, вони вдвох пораються. Васкіс далі на Ферана, Ферран Торрес, Гюндоган віддає на... Помилочка, не було ніякого офсайду. Граюсь. Іду удар би вийти, але не дають футболісти Барселони. А ми самі! Знайдемо цей момент. Як же не точно. На жаль, з ударом не задалось. Ну, ні, не можна. Такі передачі не можна віддавати. Лангле. 24 хвилини команди провели на полі, рахунок 0-0. Між іншим, Барселона ще жодного удару не завдала по нашим воротам. Навіть в бік наших воріт вони жодного разу не пробили. Можна. Там ще небезпечна гра була з боку Мудрика. Хотів один дотик віддати далі, щоб там забивав наш форвард, на жаль. Не вдалося. Скунде, спробуйте корпус-корпус пограти. Но все одно відчувається, що Барселона не та. Не та, що була в минулому сезоні. Не та це Барса, яка виносила Борусію Дортмунд. Лєвандовського немає, немає гостроти в нападі. Не було! Маунт! Там офсайд був. Обігрується з Ферраном Торрес і далі Гюндоган. Колишній гравець футбольного клубу Манчестер Сіті робить подачу. На хвилинку вже майже закінчується перший тайм. Михайло Мудрик вривається в штрафний майданчик, встигає віддати її. Хоча б кутовий. Дуже далеко знаходиться Мудрик від епіцентру подій! Грош Холанд. Будемо на... Небезпечно, він же вставляв ногу! Як на мене, це була небезпечна гра. Якщо Ман-Сіті в першому таймі мали хоч пару моментів, то в Барселони нічого. Жодно. От зараз. Ферран! Ферран Торрес в ближню. Подача. Йо-майо. Я думаю, вони за останню хвилину нас переб'ють по небезпечним моментам. Виніс. Не встигну вже. На жаль, так би 100% обігнали останнього захисника. Після першого тайму в нас 0-0. Ще є 45 хвилин для того, щоб закрити питання стосовно цієї пари. Канцело, який ще недавно був в Барсі. Терштеген! Терштеген, неймовірний Терштеген. Як же він рятує, як же він дарить цей шанс. Дарить цей шанс на успіх для своєї команди в цьому матчі. Кунде погнав, по флангу проривається, що буде далі? Кунде сам стоїть, пробиває небезпечно. Так. Ось воно! Грається заміна, друзі! Джек Грілі, 61 хвилина, після гольової передачі Михайла Мудрика.
не з таким запалом летіти вперед, більш грати обережно, на перехопленнях, змушувати помилятись нашого опонента, їм треба буде ризикувати. Джек Гріліш майже вивів віддячу він за те, що Мудрик віддав йому голяву. Відпочивайте. Ось такі передачі Мудрик роздає з центра поля на Філа Фодена. Давай, Аке. Уу! І знов Терштегена. Хо-хо-хо-хо-хо! А де Де Йонг? А де він грає сьогодні? Дуже довго. Там офсайд. Трішечки треба, хлопчики, якось включитись, бо щось в останні 10 хвилин, як сонні мухи. Ну, ви... Вибийте. Так. Ну. Пас на Рамоса, в центр поля на Де Йонга, Френкі Де Йонг! Гол Джека Гріліша на 60-й хвилині став єдиний в цьому поєдинку. 3 бали і Мансіті на першій позиції. Глобально вже в нашій групі нічого не зміниться. Ну, правда, за третю позицію може ще Генк побороти. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про весняні знижки у мого партнера-продавця монет Лема Футкоін. Вам всього-навсього треба перейти по посиланню в описі, написати Лемі, сказати, що ви прийшли від Play Jackson, і він вам оформить найвигідніший прайс. З ними співпрацюємо вже не один рік, все надійно, все на найвищому рівні. Посилання залишаю в описі. У наступному матчі календар звів містян Шеффілда. В першому таймі вивів білосині вперед Ерлін Холланд. В другому таймі Мудрик накрутив весь захист і подвоїв перевагу. В підсумку рахунок 2-0. Після Шеффілду нас чекав Фулхем. Так вийшло, що гості першими вийшли вперед по ходу матчу. В наступній же атаці Мудрик вирівняв становище в грі 1-1. Але в другому таймі Фулхем знову забиває. В свою чергу Сіті після подачі з кутового все ж таки умудрились не програти на 90-й доданій. Так, в чемпіонаті зараз в нас дуже багато нічиїх, але з іншого боку є статистика. Останній раз ми програвали в чемпіонаті в матчі проти Челсі на початку жовтня. Так, в чемпіонаті в нас тільки 6-та позиція, при тому, що більшість команд зіграли на один тур більше. Та й до першої позиції не так багато лишилось. З першої по 8-му позицію йде досить таки щільна рубка. От кожна з цих команд, які зараз на екрані, може претендувати на чемпіонство. І ми зараз будемо протистояти Астон Віллі, команді, яка йде на першій позиції нашого чемпіонату. Розумію, що в нас через 2 дні Ліга Чемпіонів гра проти турецького Галатасараю, але той поєдинок для нас вже нічого не вирішить. Тому краще віддати всі сили в матчі проти Астон Вілли. А, є, я вже думав, Канцело не підключився, ну чого стоїш там? Конца. Пау Торрес. Робить закидання, але тут Кабре. Кабре. Блокуємо удар. Холланд відіграє ззаді. Фоден. Бий. Та звідти пробивай, Філ Фоден! Та ну нахер. Буде віддавати передачу. Віддає передачу і по ходу. І я ж скіпнув цей момент. Віскута. Вого! У-у-у-у! Ми відіб'ємося сьогодні? Досить таки серйозний відсоток фарту Манчестер Сіті собі заграбастав на цей сезон. Обережно. Обережно. Дуже обережно. Перший тайм повністю забирає Астон Вілла. Господарі відчувають себе максимально комфортно в сьогоднішньому поєдинку. Хорош! Оце може бути атака. Центр. Забий! Бездоганна атака містян в цьому моменті. Я не проти зіграти проти Фулхема в нічию, якщо ми потім перемагаємо Астон Віллу. Після першого тайму в нас 1-0. Мінімально Манчестер Сіті перемагає. Якщо проти 90% наших опонентів ми забираємо центр, от проти Астон Вілли це складно робити. Маунт. Бий, да звідти вже наносить цей удар! Ну там Конце руками вже його штовхав. Так. Не дихаємо. Та! От ти Мартінес. Лавре. Дябі. Так. Ще атака. Корея. Все. Холланд. Не пожмотився в цьому моменті. І Михайло Мудрик забиває 2-й гол, роблячи відрив куди комфортніше. Прижно. Ремзі. Хорош. Ой!
Отдача. Вже Гріліш на виніс, треба допомогти. Повернутись. Хорош, Едерсон. Воно. Тільки ми не втечемо. Дуже важлива перемога в чемпіонаті для Манчестер Сіті. Стосовно футболки, якщо у вас будуть питання, я хочу вам нагадати, що в мене є власний інсташоп. І таку саму кольчугу ви можете придбати там. Посилання залишу в описі. Михайло Мудрик – кращий бомбардир чемпіонату Англії. 10 голів за 16 поєдинків. В АПЛ ми поки що не в топ-5, але впевнено на цьому шляху. Ну там до першої позиції 5 балів. В такому чемпіонаті це майже нічого. Взагалі-то Галатасарай має мотивацію. Якщо Генк обіграє Барселону, то турецький клуб взагалі може попрощатись на цей сезон з Єврокубком. Ну нам треба забивати, треба виходити на кращого бомбардира прострілом! Нікого там немає. Чому? Саньола, дає далі. Кореа, Карлос. Віддав. Воно. Воно. Булка. Дальня. Хлопчики. Вільфред Саха. Хорош. Можемо ще в першому таймі оформимо позитивний результат. Віддячимо Холанду! Віддячимо! Ми ж пам'ятаємо, як він віддав в матчі проти Астон Вілли. Норвезький лосось забиває перший гол в цьому поєдинку. 17-та хвилина. Ну, туркам залишається лише молити, щоб Барса не злила Генку. О, дякую. Ну, а що тут? Та ну нахер. Ще не здоганяє мене, грає до останнього. Ну я думаю, вже нормально так підпалили ми своєї стаміни. Парочку прискорень і все. Так. Оу! Зараз буде бійка, звісно, це червона картка. Замість Хоакіна Кореа виходить Лео Дюба. Просто не описати словами. Ну. Так, дав далі. Заха. Все. Сайту. Бравісіма команда. Бравісімо. Ну мудрі то наказує. Просто карає. Та холодно, віддай же ти далі, хорош. Розумію, що хочеш хет-трік, але давай якось спільними зусиллями. До речі, Едерсон вибив грузина з основи. То не хто, але він заслуговує. Та Санчеса не перестрибиш. Йому навіть стрибати не треба, щоб виграти повітряну дуелю Мудрика. Дай! Бо! Дальня. Булка. Чому він все сейвить, що летить від Мудрика? Диви. Гля, що відбувається? Я вже думаю, стамінка згоріла. Дюба читає. Вперед. Ой-ой-ой-ой-ой. А зараз у нас може бути можливість. Дуже хороша, якщо віддасть. І я. А, пенальті. Він рукою заблочив. Шанс для Холанда на хет-трік. І там все надійно. Там все надійно без зайвих запитань. Навже. Гріліш. Сил немає вже. З останніх біжить. Може на мікродріблінгу якось. Ах, якби ж пройшло. Якби пройшов цей пас. На жаль, Михайло Мудрик сьогодні без забит. Але Манчестер Сіті оформляє 3 в ворота Галатасарая. 3 бали привозимо з Турції. І так, з групи А виходить Ліверпуль та Лейпциг. З групи Б ПСЖ Атлетико Мадрид. З групи С Мілан Байер. З групи Д Бенфіка Баварія. З групи А Ювентус Манчестер Юнайтед. Шахта Ліга Європи. З групи F Реал Лаціо, з групи G Ман-Сіті Барселона і з групи H Наполі Борусі. В 1/8 ми зустрінемось проти своєї колишньої команди Борусі Дортмунд. Ще півроку тому ми грали цей футбольний клуб, а сьогодні нас доля зводить в 1/8. Лаціо Бенфіка, Манчестер Юнайтед, Реал, Атлетико, Мілан, Барселона, ПСЖ, Байер, Ліверпуль, Лейпциг, Наполі, Баварія, Ювентус. Тут абсолютно кожна пара, вона неймовірна. Отже, друзі, якщо ви хочете скоріше продовження кар'єри за Михайла Мудрика, натисніть лайк, напишіть коментар. Дайте активність і наступне відео не заставить себе довго чекати. Всім вам дякую за перегляд цього відео. На все добре.